Мої вітання телеглядачам першого міського. В ефірі проект «Тема дня». Мене звати Ганна Штонда. Сьогодні в студії ми обговоримо чергову так звану надзвичайну подію, яка трапилася в одному з навчальних закладів міста. Мова йде про 116-ту школу. Сьогодні там отруїлися 7 учнів. Сталося це саме під час занять. Принаймні, про це повідомляє бабуся одного з учнів, з тих, хто отруїлися. Сталося все після уроку фізкультури. Діти повернулися до класного кабінету, там випили води і їм одразу стало зле. Звичайно ж, на місце терміново прибули медики, промили шлунки дітям. Але що трапилось насправді, з'ясовували наші кореспонденти. Тож, перш ніж розпочати обговорення в студії з нашим гостем, пропоную спочатку подивитися сюжет. Все трапилося в одному з класів 116-ї школи. Діти прийшли після уроку фізкультури та випили води із баклажки. Майже одразу почали скаржитися на присмак та печіння у роті. Директор закладу зателефонувала батькам. І я кажу, дай мені номер директриси. І я дзвоню до директриси, кажу, чому, говорю, ви не визвали скору помощь. Одразу визивають скору помощь. І поліцію визивають одразу. От, значить, вони цього нічого не зробили. Я сказав, швидко визивайте скору помощь. Швидко. От, і вона визвала скору помощь, коротше, я позвонила на 102, от визвала, в общем, поліціянтів. Поряд з баклажкою з водою був розчин для розрідження фарби. Пляшка була відкрита. За словами класного керівника, розчин залишився після ремонту кабінету. Але як потрапив до води, вона не знає. З'ясувало, що вчора один з учнів дістав, був розчинник в класі, на жаль, зберігався вони зверху після ремонту, влітку. Але ніхто не бачив, що хтось туди наливав. Тобто вони кидали цю бутилку, потім прийшов вчитель на урок 7-й і поставили її на місце. Директор теж не знає, як таке сталося. Нервує, адже все могло закінчитися ще гірше. Розгарячилися і попили води з кулера. Вони одразу нічого не відчули, а потім отримали такий в роті після смак. Викликала швидку допомогу. Швидка допомога приїхала. Вони промили дітям шлунки великою кількістю води і забрали їх у 8-му міську лікарню. Постраждалим семикласникам медики швидкої промили шлунок одразу, а потім відвезли до лікарні. Фахівці говорять, нічого страшного не трапилося, а учні вже відпустили додому. Коли приїхала скорая допомога, подивилася, що знаходиться рядом, знаходилася пуста бутилочка айспірита. Дітям оказана первична медицинська допомога скорою допомогою. К нам доставлені діти в нормальному стані, нормальному самочувствии, осмотрені на предмет отравлення і на предмет ожога пищевода і ротової полості. Нічого не знайдено, дані рекомендації, і діти пішли на амбулаторне обслідування і лічення. У школі працювала і поліція. Правоохоронці поки що вирішують, чи відкривати кримінальне провадження. На теперішній час вказаний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Наразі співробітниками поліції вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередню правову кваліфікацію, передбаченою статтею 325 Кримінального кодексу України, а саме це порушення санітарних правил та норм. Баклажку та розчин поліцейські вже вилучили, аби провести експертизу. Саме вона покаже, що насправді було у воді. Артем Нолан, Микола Нечепуренко, перший міський. Ось про таку неприємну ситуацію ми щойно дізналися з сюжету. Обговорюватимемо її з нашим гостем. Сьогодні це Людмила Бурман, депутат міської ради Кривого Рогу. Пані Людмила, я вас вітаю сьогодні в нашій студії. Дякую за те, що погодились прийти та поспілкуватися на цю тему. Ми побачили щойно тільки що ситуацію. Взагалі, що можете сказати? Це все-таки недбалість, чи, можливо, невдалий жарт когось з дітей? І чи були подібні випадки, от, можливо, до вас хтось звертався з батьків, учнів нашого міста? Вітаю телеглядачів. В даному випадку, це в будь-якому випадку, це будуть мої оцінні судження, але як депутат міської ради, який має діяти відповідно до тих повноважень, якими наділений, можу сказати таке, що, власне кажучи, засновником і власником всіх закладів освіти міста є Криворізька міська рада. Відповідно, через призначених виконкомом міської ради і департаментом освіти і науки керівників закладів освіти,
освіти, в будь-якому випадку заклад освіти несе відповідальність. Якщо говорити про наявність чи відсутність звернень, я можу сказати, що на початку навчального року в Україні пройшла ціла, ну, така масове повідомлення про масові ж, знову ж таки, випадки отруєнь і дітей, і дорослих під час урочистостей з нагоди початку навчального року. Ми знаємо, це був і Харків, це був і Черкаси, це був Миколаїв, і там взагалі були серйозні ситуації. А ми знаємо, що в Кривому Розі там інші ситуації з безпекою дітей поставали, тому я би прокоментувала таким чином, що має бути цілісне бачення того, як місто і конкретний заклад забезпечує безпеку дітей під час організації освітнього процесу і в позанавчальний час. В позанавчальний час, звісно, тут вже відповідальність покладається на батьків, але разом із тим, можу сказати, що багато уваги цьому приділяло свого часу Міністерство освіти і науки України після ось таких масових випадків дитячих отруєнь. Зокрема, Лілія Гриневич наголошувала, як міністр освіти, на двох речах. Перша – це відповідальність батьків, і друга – це величезна масштабна роз'яснювальна робота з дітьми, чого можна і чого не можна робити, ну от якраз в рамках власної безпеки. Чи була здійснена така система роботи із дітлахами саме цієї школи, я не можу наразі коментувати. Мабуть, що за такими коментарями краще все ж таки звернутися до уповноважених осіб. Це керівник відділу освіти районного Тернівського і, безумовно, це начальник директор департаменту освіти і науки Криворізької міської ради. Скажімо так, ми в сюжеті побачили декількох діючих осіб. Одним з перших героїв була бабуся, яка в телефонній розмові нашим кореспондентам розповіла про те, що начебто директор не одразу хотіла навіть викликати медиків. Як розцінювати такі дії? Звичайно, ми говоримо тільки зі слів тієї людини, яка нам повідомила інформацію. І як все-таки повинен був діяти директор в цій ситуації, перш за все? Ну, можу сказати, що коментар бабусі, незважаючи на її хвилювання, мені видався доволі адекватним, тому що дійсно перше, що має зробити якраз керівництво закладу, ну, насамперед класний керівник, якщо він про це дізнався першим, потім директор школи, це, звісно, викликати медиків і повідомити, поінформувати поліцію. Чи було це зроблено вчасно чи ні, я думаю, з'ясують як правоохоронці, так і буде проведене службове розслідування відповідними керівниками закладів департаменту, то, зокрема, освіти і науки виконкому міської ради. Загалом, щодо системи безпеки, тут, звісно, треба говорити масштабно і ширше виносити проблему, ніж хай навіть це локальний випадок. Але ось те, що інформує класний керівник і підтверджує, в принципі, директор про те, що стояв розчинник, стояв ось, айспіріт. Я, чесно кажучи, шоковано. У доступності для дітей підліткового віку, для яких ми ж в педагогічних університетах вивчаємо психологію. Всі знають, психологи підліткового віку, викладачі. І особливості, так? Цієї вікової категорії. Розумовно, це 7 клас, тому, 12 років. Тому в таких ситуаціях, звісно, що до певної міри, я це знову ж таки підкреслюю, це моє оцінне судження, я не знаю реальних фактів, я не спілкувалася з цим керівником і класним, і директором, але, ну, звісно, що якщо стояв розчинник у доступному місці, це, ну, як на мою таку суб'єктивну думку, це недбальство до певної міри. Разом з тим, все ж таки, медиків викликали, мабуть, що за от наполяганням батьків, там бабусі і таке інше, і зробили абсолютно правильно. Здоров'я дітей, сподіваюся, що діти не постраждали. Але цей локальний випадок, він, ну, має стати такою лакмусовим папірцем. По-перше, про готовність керівників закладів освіти, вчителів, які працюють з дітьми різного віку, до виконання тих інструктивних дій, про які вони поінформовані, скоріш за все, я впевнена, тому що і міністерство, і ОДА, і, власне, департамент, скоріш за все, інформували про те, як треба діяти. Ну, врешті-решт, є законодавство, нормативна база, яку керівники мають знати. У нас, до речі, є голосування. Ми сьогодні ставили питання нашим телеглядачам. Я зараз попрошу наших режисерів ефіру вивести голосування. Ми ставили таке питання. Хто має все-таки відповідати за здоров'я дітей під час занять у школі? Були такі варіанти. Вчитель-предметник та класний керівник. За цей варіант проголосували 20% опитаних. Тобто це, в нашому випадку, це вчитель фізкультури після уроку, якого, в принципі, стало погано дітям, та класний керівник. За усім повинен слідкувати виключно директор школи, також
така ж кількість, 20%, та більш прихильні до думки, а саме проголосували так 60% наших опитаних, всі учасники навчально-виховного процесу без винятку мають стежити та відповідати як за здоров'я, так і за безпеку дітей. Як все-таки гадаєте ви, дійсно, чи треба забезпечувати, от, щоб всі були до цього виключені? І тут як ще міг діяти медичний працівник закладу навчального? Ну, власне кажучи, так само, як йому передбачає його посадова інструкція. Якщо він не здатний сам локально вирішити ситуацію, а ситуація була не локального характеру, а загрожувала здоров'ю, можливо, навіть життю дітей, я не володію повною картиною, тому можу тільки пропускати. От, але разом із тим, звісно, що це виклик швидкої допомоги і за необхідності госпіталізація дітей. Разом із тим, хочу нагадати, що існують державні санітарні норми і правила, зокрема для закладів загальної середньої освіти. Вони ухвалені ще в 2001 році, але станом на цей час дійсні. І саме ці норми і правила санітарні, вони передбачають, що заклади освіти різних ступенів, вони мають бути обладнані фонтанчиками для питної води. Причому це мова йде про те, що ось саме таким чином можна убезпечити дітей від ось подібних випадків, коли чи хтось навмисно, чи випадково, чи як воно там трапилося з цією баклажкою з отруєною водою, але щоб убезпечити дітей, учасників, загалом учасників освітнього процесу від ось подібних випадків. В принципі, це може бути фільтрована вода. Для цього заклади освіти мають бути оснащені фільтрами, тому що та вода питна, яка є в наших водопроводних трубах, вона, звісно, хоч Кривбас водоканал нам і говорить, що вона відповідає нормам і правилам, але ті, хто колись, можливо, пив з-під крана воду, сьогодні це перестали робити. Інше, це має бути кип'ячена вода, якщо немає ось таких фонтанчиків. А фонтанчики, якщо я не помиляюсь, приблизно один на 100 учнів має бути ось в закладі освіти. Не можу сказати про всі заклади, але частині такі фонтанчики є, в частині немає, але ну от я думаю, що більш зараз популярні це якраз перехід на ось таку бутильовану воду, що за собою може ось така викликати подібні ситуації. Тобто, якби ми дотримувались встановлених державі норми правил, то, можливо, б такого нещасного випадку, який стався сьогодні в цій школі, і не було б. І це ще дуже добре, що так все, в принципі, достатньо непогано, за словами лікаря, все скінчилось. Пані Людмила, ну, якщо говорити про те, що це міг бути все-таки учнівський жарт, так, підлітковий вік, могли діти, не оцінюючи усієї важливості цієї ситуації і її наслідків, підлити, начебто, пожартувати. Що ви зараз можете, скажімо так, порекомендувати педагогам, яка повинна ось в таких випадках, можливо, просвітницька робота додатково проводитись, як от підсумовуючи наш діалог? Ну, от я хочу нагадати якраз, що мова, от коли я говорила про коментарі Міністерства освіти і науки, зокрема міністерки Лілії Гриневич, то вона наголошувала на відповідальності усіх учасників освітнього процесу. Хочу нагадати батькам, що вони, відповідно до законодавства України, так само є учасниками освітнього процесу, як і вчителі, як і директор, як і учні. Тому не можна дати шальок терезів і відповідальність батьків за проведення роз'яснювальної роботи, особливо, коли ви знаєте, що дитина в перехідному віці. От, і, відповідно, класні керівники, які проводять виховну роботу, шкільні психологи разом із тим є, які якраз ось дітям цього вікового періоду повинні, мабуть, що приділяти більшу увагу. Ну і, безумовно, керувати всім цим процесом в межах закладу освіти має, звісно, директор школи, в межах району, а в даному випадку це Тернівський район, відповідно, в нього є керівник відділу освіти. І, до речі, сама пані директорка школи є членом комісії з питань освіти і науки Тернівської районної в місті ради, тому на контакті з керівником відділу освіти вона щонайменше раз на місяць, а насправді це більше, як директор школи. Ну і відповідно дати таке завдання, доручення має відповідно департамент. Тому всі учасники освітнього процесу несуть відповідальність за життя і здоров'я дітей. Дякую вам, пані Людмила, за цю конструктивну бесіду. Дякую. Я нагадаю, що це був проект «Тема дня». Сьогодні ми спілкувалися в студії з Людмилою Бурман, депутатом міської ради Кривого Рогу. Говорили про надзвичайну подію в одній зі шкіл Кривого Рогу, а саме про отруєння семикласників начебто водою, а з іншої сторони невідомим розчином, який міг опинитися в ній. В студії працювала Ганна Штонда. Я вам говорю до побачення. Залишайтесь з першим міським. Побачимось вже завтра, а ми, як завжди, завершуємо народною думкою.
Занятия детей в школе, то я думаю, что должны отвечать сами учителя, это в первую очередь. А уже по дальнейшим уже занятиям, то учитель физкультуры. Но это уже идут как бы отдельные занятия, это идут занятия как бы физической культурой. А если так, повседневной, то есть занятия там математика, литература, то я думаю, что за это должны быть отвечать все-таки учителя, которых присутствуют именно эти дети. Я думаю, что учителя должны отвечать за состояние здоровья детей. Ну, во-первых, а кто еще, если они находятся в непосредственном контакте во время уроков с учителями? А родители за них не могут нести ответственность. Ну, также и другие родственники, как бы, детей. Во время занятий в школе, конечно же, отвечают учителя, но вопрос в том, в каком состоянии пускают детей в школу. Это уже, конечно же, ответственность родителей, прежде всего.